Доброго вечора, шановні телеглядачі. Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі про основні теми випуску. У Миколаєві сьомої відбулась акція «Ні капітуляції». Вакцинація від дифтерії. Як і де зробити щеплення? Далі у випуску. У Миколаєві в сьомій відбулась акція «Ні капітуляції». Учасники пройшли ходою від пам'ятника Героям Небесної Сотні проспектом Центральним до вулиці Соборної. Далі пішохідною зоною та фінішували біля меморіалу «Струни пам'яті». За підрахунками організаторів, біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зібралось 300 містян. Співорганізаторка акції Ірина Абрамова говорить, у всіх українців має бути лише одна позиція. Тільки нашою нацією, тільки нашою державою, інтересами держави, більше нічим. Ми не може наше українське військо відступати з наших українських територій. Має бути лише одна позиція. Ми повинні звільнити захоплені території від незаконних збройних формувань. Це має не наша армія відступати, мають відступати бойовики. Ірина Абрамова говорить, в акції участь беруть представники всіх проукраїнських організацій Миколаєва. Ні капітуляць! Ні капітуляць! Ні капітуляць! Біля меморіалу «Струни пам'яті» – мітинг. Ну, це ж очевидні речі. Якщо ми українці, якщо ми боліємо за нашу країну, то потрібно якось її захищати. Це наш конституційний обов'язок, територіальна цілісність, ну і таке інше. Ну, зараз просто така ситуація, такий час, в котрий не можна просто сидіти мовчки і скласти руки. Так? Потрібно показувати свою позицію, відстоювати її. А тим паче, якщо річ йде про саме територіальну цілісність і взагалі про майбутнє нашої країни. За підрахунками поліції, в акції участь взяли близько 200 людей. Валентина Гурова, Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У грудні 2019 року в Україні відбудуться місцеві вибори. 2 листопада в громадах починається процес підготовки та формування комісії. Які об'єднані територіальні громади на Миколаївщині йдуть на вибори, розповіла радниця з юридичних питань Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування Наталя Баланюк. В нас йдуть на вибори 3 ОТГ. Перша ОТГ – це Дорошівська у Вознесенському районі. В даному випадку йде приєднання Щербанівської сільської ради до об'єднаної вже територіальної громади. Тут оголошені вибори лише в Щербанівській сільській раді місцевих депутатів, які будуть доєднані до вже створеного депутатського корпусу Дорошівської ОТГ. Перевиборів сільського голови в даному випадку не передбачається. Друге у нас іде об'єднання у Миколаївському районі. Це об'єднуються дві сільські громади, одна сільська рада і вже створена ОТГ. Вони пішли за курсом не об'єднання, не приєднання, а об'єднання. Погодилися йти на вибори і голови, і депутатів. Тобто новостворена об'єднана громада пішла на об'єднання ще з однією сільською радою. І Леснянська – це ОТГ. І третя – це Мішково-Погоріловська ОТГ, яка об'єднується із Коларівською сільською радою. Це взагалі нове об'єднання між двома сільськими радами. Тут будуть відбуватися перші вибори депутатів і голови. Миколаївці вакцинуються від дифтерії. Як і де можна зробити щеплення – далі у нашому матеріалі. Михайло Степнов заздалегідь записався до сімейного лікаря. У кабінеті вимірює температуру тіла та заповнює згоду на щеплення. Ваш погляд здоровий, не хворів, не були ніяких реакцій. Із заповненою згодою та допуском лікаря чоловік іде до маніпуляційного кабінету. Там при ньому з холодильника дістають вакцину. Та третя сьогодні 10 доз у флаконі. Все, вимінюємося. Медсестра заклеює місце щеплення пластиром і попереджає не мочити до наступного дня. Весь мій шлях – це подзвонив
в сімейну амбулаторію, записався до сімейного лікаря, прийшов, підписав бланк і зробив щеплення. Власне, ну, взагалом вся простура зайняла в мене півгодини, враховуючи шлях від дому до амбулаторії. Наче я вкусив комарик, не боляче, нічого такого страшного не відбулося. В черзі я взагалі не чекав, людей не було, все добре, все круто. Щеплення – це можливість захистити від хвороби не тільки себе, а й оточуючих, говорить Михайло Степнов. Я за освітою фізик, тому я прекрасно розумію, що вакцинація – це є прекрасна можливість натренувати, навчити наш імунітет боротися проти таких хвороб. Тут немає нічого страшного. Тому, власне, я прийшов і зробив це щеплення, аби себе захистити. Себе та оточуючих, щоб я не зміг переносити цю заразу на когось іншого. Багато дорослих людей відмовляються від вакцинації, говорить головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Ірина Пліткіна. На сьогодні по нашому лікувальному закладу у нас у плані майже 8 тисяч дорослого населення на вакцинацію. На сьогодні вакциновано 60%. Але це мало, тому що якщо планово вакцинувати, ми мали вже зробити до 80%. Враховуючи, що ситуація ускладнилась в Україні, тому що відмовлялися, дорослі відмовляються багато від вакцинації. Але завдяки засобам масової інформації, знаючи про те, що є спалах дифтерії у двох містах, це Ужгород та Київ, населення перейнялося цим і протягом двох тижнів дуже активно йдуть на імунізацію. Дифтерія – це важке інфекційне захворювання, небезпечне складними наслідками, говорить головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова. Передаватися повітряно-крапленим шляхом – це кашель, це такий тісний контакт, да, слина. Це може перебуватися побутовим шляхом, якщо особливо це дитячий колектив, діти десь у садочку обслюнавили іграшки, посуд і так далі. Тому досить широкі такі шляхи передачі. Небезпечно, перш за все, це тим, що токсин дифтерійний має свою таку виражену інтоксикаційну дію. І в першу чергу це на міокард, на серце. Тому якщо вже перший період минув, допустимо, перший тиждень, навіть в перший тиждень ці плівки можуть так забити ротоглотку, що людина може від задухи померти. А далі йдуть вже нервові ураження. Дифтерія не завжди виліковна, говорить Світлана Федорова. Захисні антитіла вони можна набути лише, якщо вакцинуватися. І тому, якщо людина вакцинована, це не означає, що вона не захворіє взагалі. Вона може захворіти, а вже так тяжко, вже з летальним випадком, це вже не буде такий важкий перебіг. Тому це дуже важлива вакцинація, ми всіх призиваємо, особливо зараз. Дітей починають вакцинувати у віці 2 місяців, згідно з затвердженим календарем профілактичних щеплень. Втім, іноді батьки відмовляються від щеплення дитини, говорить заступниця головного лікаря з медичної частини надання допомоги дітям обласної інфекційної лікарні Наталя Єфремова. Є, звичайно, діти, у яких нема щеплення за медичними показниками, і, на жаль, є випадки, коли діти не щеплені через відмови батьків. З такими батьками медичні працівники розмовляють, але, на жаль, є з якихось своїх етичних міркувань, батьки відмовляються від проведення вакцинації. На сьогодні у нас діти щеплені достатньо непогано, тобто понад 70%. Це ті діти, що вакцинуються за віком, за календарем. Дорослі, звісно, трошки гірше щеплені. На Миколаївщині є в достатній кількості як вакцина, так і ліки від дифтерії, говорить головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова. Якщо у людини немає часу або грошей, або ще чогось, щоб йти перевіряти імунітет, але вона не пам'ятає, чи вона щеплена, дуже доцільно піти до сімейного лікаря. У нас в області в наявності є вакцина, вона безкоштовна. Отримали централізовану сироватку. Тобі ж у нас є і щеплення, щоб не допустити, є вакцини, але у нас в стаціонарі є сироватка, яка буде вводитися, якщо, не дай Боже, буде така людина. Є окремі бокси, це палати, де лікуються хворі на такі особливі, такі, да, небезпечні хвороби. Станом на 1 листопада 2019 року в Україні зареєстровано 22 випадки дифтерії. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Він виховав не одне покоління артилеристів і говорить, за 25 років служби жодного разу не сумнівався у правильності вибору фаху. До Дня ракетних військ та артилерії України ми поспілкувались із командиром 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова, полковником Андрієм Шубіним. У 2016 році Андрій Шубін очолив 406-ту окрему берегову артилерійську групу, яка вийшла з Криму, тих, хто не зрадив присязі. Це був тоді невеличкий організм, як я кажу, який жив в 5 кабінетах. Наразі ми маємо 5 ППД. Наразі це є бригада, яка є сама
велика серед всіх артилерійських бригад в Збройних силах України, чим я і пишаюсь, і дякую судьбі, що так воно склалося, і в мене є така спроможність очолювати цей дуже гарний, дуже дружний колектив і здобувати професійних висот. Артилеристи – це надійний вогневий засіб стримування дій противника, говорить Андрій Шубін. Ми виконуємо завдання в операції об'єднаних сил в складі бригади, займаємо дуже великий фронт, підтримуємо декілька бригад в обороні. Ми виключно виконуємо всі мінські домовленості, бригада знаходиться підрозділами в визначених місцях відведення, але є дуже основним і головним стримуючим фактором для того, щоб противник не вдався до незрозумілих дій, не намагався наступати. Артилерист – це математик, говорить комбриг. Він має дуже гарно рахувати, чітко виконувати свої завдання і швидко. Тому батарея має розворачуватись дуже швидко, дуже швидко, миттєво наносити вогневе ураження, миттєво зворачуватися і уходити. Думка о тому, що артилерія працює по площадям, це вже минуле прошле. Ми працюємо точно в ціль. Участь Андрія Шубіна у бойових діях на сході України почалась у 2014 році. На той час я був старший офіцер управління РВЯ з містом дислокації Дніпропетровську. Безпосередньо приймав участь, входив до складу групи вогневого ураження щодо утримання Донецького аеропорту. Приймав безпосередню участь в керуванні вогнем та обороною аеропорту, після чого я в 15-му році розпочав формування 40-ї бригади з нуля, що називається, прибувши один місце Первомайськ. І в кінці я вже очолив 406, в кінці 15-го року 406-ту бригаду і по сьогоднішній день її керую. Протягом всіх років служби найбільшою підтримкою є дружина, говорить Андрій Шубін. Вона в усьому підтримана, є в мене головним опорним моїм тилом, моїм фундаментом. І, як я казав, знаходячись там, на грані життя та смерті, коли ти пам'ятаєш о своїх рідних та близьких, це тобі дає додаткових сил, які тобі дають миттєво приймати вірні рішення і оставатися живим. Головне – оставатися живим. Дружина комбрига Світлана Шубіна говорить, коли виходила заміж за молодого лейтенанта, розуміла, буде нелегко. Але щоб підтримувати бойового офіцера та командира, треба бути сильною. Звісно ж, артилеристи – то боги війни. Я всім бажаю бути завжди впевненими в собі і знаходитись в такому стані моральної підтримки, щоб вони знали, що ми, дружини, завжди підтримуємо їх, завжди чекаємо на них вдома. Ми повинні бути сильними, аби їх надихати на подвиги, підтримувати їх морально. І тоді у нашій державі не буде жодних проблем, ми будемо переможцями. Жартуючи, полковник Шубін говорить, кожен офіцер мінімум 3 рази на рік вважає, що обрав не ту професію. Але, каже, це тільки жарти. Все, що в моєму житті відбулося, воно дуже яскраве, дуже запам'ятовуюче. І колись на пенсії, можливо, якийсь очерк напишу. Тому я задоволений своїм життям, я пишаюсь тим, що я роблю, і ні о чому не жалію. Колегам я побажав би, по-перше, це здоров'я, по-друге, всім артилерійським командирам ніколи не втрачати своїх підлеглих, благополуччя сімей, підтримку сімей, тому що підтримка сім'ї – це головне. Коли ти знаходишся там на грані життя та смерті і знаєш, що тебе вдома чекають, воно таке має бути. Зі святом! Валентина Гурова, Юлія Коскова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ми завершуємо. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.